Віктор Тупілко очолює всеукраїнську громадську організацію інвалідів «Чорнобиль-допомога» в Донецьку. Крім цього, чоловік активно пропагує українську мову, історію, літературу та мистецтво на сході України. Розповідає, за останній рік ставлення до української мови та культури суттєво змінилось. Нас і спалювали, нас і звільняли з роботи, прапори зривали, і все, що завгодно творилося, порушували кримінальні справи. Але ось уже рік, у мене на вулицях перестали питати, звідки я приїхав. Мало того, в Донецьку десь 60, можливо, 65%, я це аналізував, почали відповідати українською мовою. Хто вміє, хто не вміє, слова, два, три, дехто демонстративно в голос переходить тільки українською мовою. А по селах ми проводимо заходи, так там знаходять сорочки, пісні, вірші, традиції. Виявилося, що інтелект Донбасу зовсім інший, ніж уявляли його деякі політики. І зараз, якщо ви приїдете і будете говорити українською мовою, ходити в вишиванці, пропагувати українське по вулицях, ви не зустрінете агресії, мало того, вас будуть підтримувати. Віктор Тупілко обов'язково розповідатиме про всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені братів Лепких у Донецьку, про те, що премію заснувала редакція журналу «Тернопіль» у 1991 році. Першим головою громадської ради був всесвітньо відомий український письменник Олесь Гончар. З часу заснування премію отримали 86 лауреатів. Цього року до їх числа долучились поет-публіцист Володимир Барна, громадський діяч Віктор Тупілко та, на жаль, посмертно відома художниця Тамара Удіна. Крім відповідних посвідчень, дипломів та значків, лауреати отримали сувеніри. Знаєте, це скромність, але головне, що отут коло серця б'ється значок, який коло твого серця. І ти не маєш права, мусиш жити так, як, хоч трошки, як жили вони. Любити Україну, любити свій народ. І все робити для того, щоб Україна процвітала. Свого часу лауреатами премії імені братів Лепких стали Ігор Герета, Олександр Устенко, Ярослав Омелян, Богдан Мельничук та інші митці та громадські діячі.